Грип на порозі. Лікарі лякають новим смертельно небезпечним штамом Сінгапур. Чи відрізняється він від тих, що лютували торік? Та чи допоможе від нього наша вакцина? Дізнавались наші журналісти. А Сінгапур – штам грипу, якого українцям слід остерігатися вже цього сезону. Окрім нього прийдуть відомі Мічиган, Колорадо та Пхукет, розповідає епідеміолог Алла Мироненко. Ну, це не кардинально новий, це дрейфовий варіант від Гонконгу, ну, вже багато років циркулює, але саме цей штам, він є новим. Він вкладає в ліжка більше людей, ніж інші, скажімо так, і в нього є такі схильність вкладати надійно в ліжка людей похилого віку і викликати у них ускладнення і навіть летальні наслідки. Чи знають українці, як відрізнити небезпечний грип від звичайної застуди? Не можу сказати, ні. Я вже не пам'ятаю, чесно. Нічим. Я думаю, нічим. Простуда починається з соплями, кашлем, а грип одразу високою температурою, ознобом, тебе трусить, ламає. Розпізнати грип у домашніх умовах майже неможливо, стверджує терапевт Вікторія Форосенко. Але за певних симптомів слід одразу звертатися до лікаря. Тоді, коли зі старту висока температура, коли людина має ще якісь прояви, крім традиційної для застуди, там нежить, дискомфорт в горлі. Наприклад, коли там є нудота, блювота, коли є судоми, коли є неадекватність поведінки, загальмованість, сонливість якась незрозуміла. Більшість українців для профілактики грипу обирають народні засоби. Часник, лук. А ще що? Сало. Полоскаю горло куркумой. Це народний, природний антибіотик. І чай з лимоном. Вітамін С. Як тільки чувствую, що починаю боліти, то велика доза вітаміна С. Калинку заварю, п'ю, мед кушаю, ну і чеснок періодично вечірком покушаю. Лікарі запевняють, жоден народний засіб не врятує. Доказової бази в ефективності застосування чеснока, цибулі не існує. У першу чергу медики радять вакцинуватися. Щеплення дасть імунітет на 6-8 місяців. Та чи є вакцина від грипу в аптеках, перевіримо. Ні, не маємо. А чому? І взагалі, чи будуть у вас такі? Замовлення тільки. Прямуємо до наступної аптеки. Тут нам пощастило. Скажіть, чи є вакцини проти штамів грипу цього сезону? Так, да, є. А які, можете показати? Це проти усіх штамів? Так. Да. Вона коштує 317,30. На початку цього року штам А Сінгапур лютував у США. Тоді від нього померли десятки дітей, а тисячі американців опинилися в лікарні. Юлія Звягінцева, Олексій Салівон. Деталі.